Творчий десант. Свято першого дзвоника відзначили і майбутні митці Прикарпаття. Для Вищого художнього професійного училища номер 3 – це урочиста лінійка, своєрідний ювілей. Адже вона уже 66-та за ліком. Упродовж кількох десятків років молодь у цих стінах опановує ази мистецьких професій. Від художньої різьби по дереву до особливо популярних нині дизайну та монтажу експозицій. Робітничі професії, які нам зараз дуже потрібні, можливо, вони трошки навіть так відійшли на задній план, але вони потрібні, бо це є така професія, яку людина, як майбутній учень, може заробити собі саме своїми руками на хліб. Різьблені із дерева вироби, гобелени, мозаїка, розпис на склі, живописні полотна, батик, бісероплетіння та чимало робіт на сакральну тематику. Усі ці маленькі шедеври, створені руками випускників училища, часті гості багатьох загальноміських та всеукраїнських виставок. А поряд із ними, уже в холі мистецького закладу, творчий дебют із нагоди Дня знань. Ще не зовсім професійні, але уже цілком сформовані персональні експозиції першокурсниць. Мене цікаво те, що тут можна удосконалити свої вміння, здобути багато знань, ну і навчитися нового. Мої роботи, всі мене часто питають, ти звідки змальовуєш це, чи ти це придумуєш? Так, я їх придумую повністю з голови, тобто, я малюю в досить змішаній техніці, тобто тут немає чисто живопису чи графіки, там різні деталі присутні. Я думаю, це хороший старт для навчання. Загалом мистецькі лави художнього училища цьогоріч поповнили 185 студентів. Наталія Лозовик, Віталій Савчук. Новини 402.